замок Невський свого остаточного вигляду, от такий, яким ми його бачимо сьогодні, він набув в середині 15 століття. Саме тоді було зведено ще оцю от зовнішню замкову стіну, видовбано в скельному моноліті, це скеля, зовнішній замковий рів. Олександр Дзембас розповідає відвідувачам історію замку. Збудували його приблизно у 12 столітті. У 14-му його володарями стали другети. Зі слів історика, Навицький замок – один із перших у Європі, де використовували штучний водогін. Воду брали із сусіднього пагорба, труби для водопроводу робили із дерев. Це сосна, випалювалася середина, тонкий кінець вставлявся в більш товстий, і таким чином вода йшла під природним тиском, спускала вниз і потім піднімалась через всю перемичку, піднімалась наверх. Польський турист Артур Паяковський з Невицьким замком познайомився 10 років тому. З тих пір відвідав його 4 рази. Замок прекрасний. Якби українці робили тут ремонт, я би прийшов безкоштовно допомогти. Безплатна допомога. Ми вже були на попередній екскурсії, ну це було пару років тому. Досить цікаво, досить інтересно, бо вона відрізнялась від попередньої, яка була більше про саме цей замок. А це вже більше було історії, більш глобальні такі моменти. Ну цікаво, цікаво. Відвідали екскурсію і представники школи юного археолога, котра діє на базі обласного центру туризму. Ці хлопці та дівчата проводять у замку розкопки. Саме більше це, напевно, посуду різносторонньовидного. Монети теж були, вроді би навіть були якісь кинджали. Тобто дуже багато цікавого. Ну, і з кожним роком, вроді би, стільки років вже проводяться ці розкопки, але кожен рік щось цікаве знаходиться. За словами Олександра Дзембаса, замок зруйнувало військо трансильванського князя Дьордя Ракоці. Похід відбувся у 1644 році. Тоді правитель Трансильванії наказав своїм полкам безслідно знищити замки, котрі належали другетам. Вони намагалися навіть гарматами розбити останні стіни. Замкові стіни, тобто знищити його повністю, але стіни виявились досить міцними і вони вистояли. 17 століття замок не відбудовували. Ремонтні роботи востаннє тут проводили за часів Чехословаччини. Тоді на головній вежі встановили дерев'яний дах.